Ситуація на лінії бойового зіткнення надзвичайно складна. Росіяни активно просуваються. Про перші війська КНДР, їхню підготовку, екіпірування та як може змінитися ситуація на лінії бойового зіткнення на фронті. Про все це говоримо найближчої інформаційної години. Мене звати Альбіна Підгірняк. Про найактуальніше поговоримо із нашими експертами. І просто зараз я пропоную долучити до нашого ефіру Івана Ступака, співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю вас. Вітаю, дуже дякую за запрошення. Я дуже дякую, що ви долучилися. І давайте, напевно, розпочнемо із заяви Радослава Сікорського. Направду, Польща останнім часом якось все радикальніше висловлюється, як на мене, в бік України. І от Радослав Сікорський говорить про те, що Польща пропонує купувати Україні в кредит озброєння. Якщо говорити про те, що слова можуть бути вирвані з контексту, що вам відомо? Чи правильно ми зрозуміли слова міністра закордонних справ Польщі? І в кредит що це означає? Чи це якийсь безліміт для України з польської сторони? Чи як це може відбуватися? Дивіться, наскільки я побачу ситуацію, ще раз, ну тут треба ж дивитися ще мову оригінала, які акценти, які коми, бо це все впливає на правильність розуміння слів. Я побачив, що Польща була обурена тим, як Україна ставиться до їхньої допомоги, що давайте ще, у вас же є літаки, а Польща аргументує тим, що ми так Україні порадили настільки багато, наскільки було можливо, Польща ж не може залишитися з огірком в кишені. Без авіації, без снарядів. Тобто вони видають те, що можуть, а є там той мінімум необхідний, який повинен залишатися на складах. Його просто так продавати вони не можуть. І от саме через це відбувається у нас таке велике непорозуміння між країнами, між державами, між політичними верхівками. Україна вимагає, дайте ще, а Польща каже, ми і так вам дали. І вони ображаються на те, що Україна в такому форматі прохає. Давай так, я хочу, щоб ми не просто ставилися з позиції «нам всі винні», нам ніхто нічого не винен. Постійно наголошую, світ існував ще до нас. Нам допомагають, нам продовжують допомагали, продовжують допомагати. Так, звісно, ця допомога зменшується, але тим не менш. Постійно зважаю на таку річ. Шановні українці, а якщо б у наших сусідів, там не знаю, там або через одну країну якісь добрі стосунки були, і там почалася війна. Увага, питання, наскільки довго українці допомагали б цій країні озброєнням, грошима, приймали б біженців цієї країни, забезпечили їх роботою. Увага, питання, на якому моменті почалося вже, та скільки можна їх годувати, ми і так їм все дали, вони невдячні. Тому тут треба постійно зважати на себе, дивитися, а як би ми відреагували на такі події. Тобто ви вважаєте, що це не заява офіційної особи і не якась конкретна позиція Польщі, а це суто така відповідь на образу. Правильно я вас розумію? Я думаю так. Я думаю, це відповідь така, бо навіть якщо, ну окей, ну в кредит, давайте так, ну найгірший варіант. Ну для нас одним мільярдом в борг взяти більше, одним менше. Там зрозуміло, ці цифри важливі для економістів, коли вони зводять баланси, коли кажуть, от у нас сальдо, а тут у нас борги, а в наші там цінні папери, вони там з рейтингом, наприклад, там всі там ЦЦ, ну там найнижчий рейтинг в них. Слухайте, у нас питання виживання. Тому цифри, вони в них така природа, що рано чи пізно вони там частково вибачаються, частково списуються, відтерміновуються. Потім це заборгованість погашається. Тому ну, на це треба сприймати, ну, дивитися спокійно і не робити з цього кінець світу. Ну, насправді, з одного боку, це, знаєте, може бути як погана ситуація для нас, з іншого боку, до прикладу, якщо в Польщі дійсно є що запропонувати, вони готові це запропонувати за якісь там, за фінансову якусь відплату, то, можливо, це може бути історія, як, ну, ленд-лізу, але з такою польською ленд-лізу, скажімо так. Ну, ясно. Польським присмаком. З польським присмаком, так. Тобто, якщо говорити про те, що має Польща, які ресурси, зокрема, якщо говорити про те, що от там зброю Південної Кореї, яку вони мають, вони не готові нам передавати. От з цього боку, якщо подивитися, з позитивного, чому може бути для нас? Я поясню, дивіться.
Дивіться, я перепрошую, чому не можна передавати? Бо є сертифікат кінцевого споживача. Тобто, коли Південна Корея передавала Польщі ці снаряди, там стоїть обмеження, що тільки для Польщі передавати третім країнам ці снаряди не можна. Раніше працювала така система, коли Сполучені Штати віддавали свої снаряди, Польща віддавала свої снаряди, які там з польським маркуванням, ну, зрозуміло, виготовлені були десь там у світі, але польське маркування, вони стоять на балансі. Міністерство оборони Польщі або Сполучених Штатів, ці снаряди відвантажуються до України, а в цей час Південна Корея каже, окей, ми на виконання наших союзницьких там договорів, ми допомагаємо вам відновлювати ті запаси, які пішли до України. І ті снаряди з Південної Кореї їдуть на склади, там умовно, Вірджинія, Атланта, там, не знаю, там, Каліфорнія, в Сполучених Штатах, і умовний, там, не знаю, там, Гданськ десь або під Варшавою до Польщі. Тому це нормальна історія. І поки що питання про пряму допомогу Україні з боку Південної Кореї, воно начебто і висить в повітрі, начебто і ось, дивіться, от північ, ось скандинавські війська, ось на спільний ворог. Але наскільки, ну, ми знаємо ще раз з відкритої преси, в Південній Кореї в парламенті є більшість, яка виступає категорично проти передачі Україні військової озброєння. Тобто шоломи, ок, бронежилети, ок, аптечки, якісь там нелетальні всякі фішечки, перепрошую, це можна, все, що стріляє, все, що завдає смерть, не можна, є заборона. Вони зараз над цим дискутують. Це ви маєте на увазі вже після того, як війська КНДР, була інформація, що вони відправлені до України, тобто все так, одно... Так, є... це буквально інформація пару днів тому була про те, що президент Південної Кореї каже, окей, треба допомагати Україні, а парламент каже, ні-ні-ні-ні, почекайте, ну коаліція, більшість. Секундочку, ми не хочемо зіпсувати стосунки з Москвою. До речі, Південна Корея, вона з усіх зусиль, намагають максимально зусиль докладати для того, щоб не псувати стосунки з Москвою, щоб залишати простір для ультиматума, і він був висунутий. Якщо Москва допоможе Пхеньяну чимось серйозним, якимись ракетними технологіями, ракетним озброєнням, то Південь каже, ах так, тоді ми передаємо Україні летальне озброєння. І от цей хиткий баланс, поки що він продовжує своє існування. А як ви взагалі оцінюєте ту напругу, яка зараз є в Азійському регіоні? Тому що, ну, Південна Корея, вона, звісно, що абсолютно має право там зберігати своє озброєння і передавати його тим країнам, яким вона вважає за потрібне. Але Кім зараз ж не просто так прислав сюди своїх солдатів для того, аби вони навчилися сучасній війні. І от на вашу думку, наскільки це протистояння може створити дійсно небезпеку повноцінної ескалації, повномасштабної саме в Азійському регіоні, зокрема між Південною та Північною Кореєю? Ну, те, що ми бачимо, ну, напруга є. Це ще раз, це з відкритих джерел, ми це все бачимо. Випробування Пхеньяном, КНДР, там балістичної ракети, яка, ну, стала, ну, однією з найсучасніших, які є на озброєнні півночі, запустили в напрямку Японії, і вона впала, ця ракета, за 200 кілометрів від узбережжя. Тобто, ну, в нейтральних водах, але загроза вже є. І там люди, які знаються на матеріалі, кажуть, що ця ракета, вона здатна долетіти до узбережжя Сполучених Штатів. Я не готов сказати, чи всі Сполучені Штати накриваються, але теоретично вона може долетіти. Напруга дійсно є. От і Південь, Південна Корея напружується страшенно, і Японія, вона страшенно за це переживає. Але поки що от головний союзник, Сполучені Штати, вони живуть всі виборами. От вибори буде скільки там, за 3 дні, да, здається. І поки що жодних якихось активних дій для вирішення цієї проблеми ніхто не буде там вживати. Але ж дивіться, очільник Пентагону Ллойд Остін заявив про те, що Південну Корею вони готові будуть захищати всіма можливими засобами, в тому числі і ядерними. Тобто вибори виборами, а союзники, вони залишаються союзниками. Я так розумію, що це як засіб стримування, чи реально Сполучені Штати готові будуть піти в ядерну війну?
Я думаю, ні. Ну, давай так. Пан Лойд-Остін, він без трьох годин, ну, я не кажу безробітний, але з великою долею ймовірності, що він позбудеться своєї посади і там стане, не знаю, там, викладачем у там, якоїсь академії Вестпойнті, наприклад, або там, отримає запрошення до якоїсь великої міжнародної корпорації і буде займатися військовими питаннями. Або війде там, в раду директорів умовно компанії Google, або там, не знаю, там, колишній Twitter, ну, жартую, звісно, до Ілона Маска, хоча все, ну, все може бути. Тому він такі заяви робить, але ну згадайте, будь ласка, ми теж чули заяви про те, що там погрожували Російській Федерації, що це червона лінія, ну з боку Сполучених Штатів з приводу України, не вздумайте, там будемо вас атакувати. Але ось ми бачимо, що ну з'являються північно-корейські солдати. Позиція США. Ну ми бачимо цих хлопців, але не розуміємо, на що вони тут потрібні. І взагалі ми не хочемо ескалації. А може Україні дати дозвіл використовуватися ракети? Ні, це теж ескалація буде. Тому мені здається, що поки що Сполучені Штати більше грають в момент таких стримування на словах. Якщо ти це зробиш, то тебе чекає рішуча відповідь, просто кардинальна. Але по факту я не думаю, що хтось спробує розпочати вільніше в західному світі використати ядерну зброю навіть для захисту своїх союзників. Хоча в доктрині Сполучених Штатів ця опція прописана, але дуже так розпливчато. І тут питання, чи захоче, наприклад, Конгрес Сенатом давати згоду на використання ядерного озброєння? Я думаю, що ні. КНР мовчить в цьому випадку, знаєте, і тут насправді ми розуміємо, що якщо не доєднається КНР, то, направду, в Сполучених Штатах, напевно, що достатньо сили засобів, аби не застосовувати ядерне озброєння і, зрештою, придушити напруження без якихось там без'ядерної ескалації. Але якщо вступить КНР, я маю на увазі Китай, то яка може бути тут небезпека? Ну, важко сказати, відверто скажу, я не є фахівцем в азійському цьому регіоні, але ще раз ділюся з такими моїми обмеженими знаннями, що КНР набагато вигідніше, хай буде економічне протистояння, ніж військове. Бо, давайте так, станом, ну, по 23-му року, скажу так, Європейський Союз наторгував з Китаєм на 600 мільярдів американських доларів. Сполучені Штати наторгували з Китаєм теж приблизно 600 мільярдів американських доларів. Тобто на, ну, там, західний світ весь на 1,2 трильйона американських доларів наторгували з Китаєм. Тепер питання, увага, питання. А якщо почнеться там велике протистояння, почнеться там якась війна, то куди Китай буде збувати всі свої ці ось приблуди, перепрошую, все, що вони виготовляють, от, щоб вони взяли там навіть маркер, тут теж, здається, написано «Made in China». Навіть, до речі, прапорці у Дональда Трампа, де він там написано «Make America Great Again», «Зробимо Америку великою знову», там теж маленькими літерами написано «Зроблено в Китаю». Тому я думаю, що Китай більш зацікавлений отак економічно протистояти, а ядерне озброєння і ядерна війна – це такий останній аргумент, і програють всі тоді. Член Палати представників Майк Тернер закликає все ж таки сприймати ось ці війська КНДР як червону лінію для союзників НАТО і для Сполучених Штатів Америки. І що? І от червона лінія, і тоді нам дають більше озброєння. Чи буде імплементуватися план перемоги Володимира Зеленського? Чи підуть за формулою миру? Чи що має бути? Я думаю, вони самі не знають, що має бути за тією червоною лінією, коли яку вони малюють. Всі бажають. Знаєте, природа червоних ліній, вона така, що коли їх малюють, то ніхто не хоче заглядати, а що там за тією червоною лінією. Всі хочуть бачити, от я тебе попереджаю, там останнє попередження, от тобі червона лінія. Коли такі речі звучать, навіть на побутовому рівні, там в родині, там, я тебе попереджаю, якщо там не виконуєш уроки, то тебе очікує там покарання. Зрозуміло, що батьки не хочуть переходити цю червону лінію, і вони хочуть, щоб там дитина сприйняла цю погрозу тільки
тільки на словах. І, знаєте, ділюсь легким іспугом. Так само і західні країни, вони намагаються такою спогрозою уникнути якоїсь там, перепрошую за слово, ескалації. Це вже слово вже дуже часто використовується в нас в обіході, тому воно вже затерлося і стало потемнішало від частого використання. Звісно, українці хотіли бачити, що тільки з'являються кендерівські війська, то одразу американці, ах так, все, українці, тримайте всі дозволи, от вам всі ракети, от вам черговий пакет, президент Сполучених Штатів підписує там на умовні там, не знаю, там 2 мільярди американських доларів, протягом 24 годин приїжджають до нас ці вантажі і починають гамселити по північнокорейських солдатах. Але, на жаль, ми з вами багато разів казали, політиків багато, лідерів, які готові брати на себе відповідальність за там непопулярні рішення і через брати на себе історію і входити в історію. Ну, дуже-дуже мала чисельність, всі переживають за свої рейтинги, за рейтинги опонентів, щоб вони, не дай Боже, не зросли, а як суспільство сприйме, а опитування суспільної думки кажуть про те, а впало на 5 там про це відсоткових цих пунктів. Тобто, на жаль, всі міркують виключно кон'юнктурно. В Пентагоні продовжують наголошувати, що жодне озброєння не покладе край путінському нападу. Тобто в Пентагоні фактично визнають, що путінська агресія без альтернатив, чи як це? Чи тут просто питання в тому, що, як ви говорите, Ллойд Остін скоро піде зі своєї посади і, зрештою, нинішня, в принципі, адміністрація вже Сполучених Штатів не дуже цікавиться тим, як буде закінчуватися російсько-українська війна? Ну і вони ще турбуються з такого приводу. Тут до виборів 3 дні залишилося, і ніхто не хоче зробити якусь заяву, яка, ну, в Білому домі, яка може навіть там, не знаю, на пів відсоточка десь колихнути рейтинг підтримки про білу пані кандидатки Камали Харріс, яка є кандидатурою демократичної партії, і щоб це негативно не повпливало на результати виборів. Тому всі обмежуються дуже такими розпливчатими формулюваннями, що там червоні лінії, ескалація, Україна. Можливо, коли прийде нова адміністрація, вона буде більш рішучою, але ми з вами коли говорили, я хочу ще раз нагадати вашій шановній аудиторії про ключові показники, на які треба звернути увагу. Один показник, як на мене. Коли буде новий президент або нова президентка, то треба звернути увагу на фігури людей, які будуть призначені на посади помічників з питань національної безпеки. Або там один буде, або їх два. І по цих людях ми одразу зможемо зрозуміти, яка політика у Сполучених Штатів буде щодо війни Російської Федерації проти України. Якщо там будуть умовні такі люди, ні риба, ні м'ясо, там, ні туди, ні сюди, то ми будемо розуміти, що допомога Україні буде йти тільки на спад. Якщо там будуть дійсно серйозні яструби, які постійно, ну, метафорично клюють Російську Федерацію і виступають за ще більшу допомогу Україні, то, ну, справи підуть набагато краще, маю на увазі, з озброєнням. Але загалом в Сполучених Штатах думка така. Російська Федерація навалилася на Україну повністю, вона всі ресурси дає, не просто так, знаєте, там однією рукою воює, і можна там спробувати перемогти там двома руками Сполучених Штатів. Російська Федерація всім своїм тулубом, цим ось тілом навалилася разом з своїми союзниками з Ірану та Північною Кореєю, плюс там підтримка КНР. Тому Сполучені Штати бачать, що просто так, ну, тільки за рахунок ресурсів Сполучених Штатів Росії точно не перемогти. І Україна робить абсолютно правильно, коли інвестує у свою програму ВПК. Зокрема, та ракета «Грім-2», про яку було анонсовано, хоча, як на мене, трішки було помовчати, хай би вона прилетіла з радіусом 500 кілометрів і вагою 500 кілограмів. Я думаю, що це може нам на якихось етапах допомогти зараз, а потім, після завершення війни, може стати нашим надійним щитом, і це буде відганяти Російську Федерацію від України декілька сотень років. Ви говорите про те, що зараз Росія кинула все, що в неї є, і дуже активно наступає, штурмує. Ми теж це розуміємо і бачимо. І, направду, це росіяни так до виборів готуються? Вони теж чекають ім'я наступного президента і хочуть мати найбільш вигідні позиції? Чи в чому причина таких активних штурмів? Ну, згадайте, ми коли з вами казали минулого року, я пам'ятаю, про те, що у Росії плану на 25-й рік, як по великому рахунку, немає, бо в них розрахунок такий. Вибори, хтось там прийде, як, ну, людина, яка втомилася, ну тоді ще не було зрозуміло, хто буде балотуватися, хто втомилася від України,
зупинить постачання Україні зброєння, і росіяни там одною лівою Україну там за два тижні дожмуть. От таке було в них бачення. А чим ближче вже до там дня виборів, росіяни переключилися на трішки іншу стратегію. Так, 25-й рік в них там починаються плани вимальовуватися по фінансуванню. Ми бачили 140 мільярдів, здається, американських доларів. Це тільки бюджет сил, ну, національна безпека і оборона Російської Федерації. 40% всього російського бюджету піде на ці дві статті видатків. І плюс вони використовують вікно спроможностей. Не дарма такий собі алкоголік із Москви Дмитро Медведєв. Він постійно каже про громадянську війну в Сполучених Штатах. Це для них така рожева мрія, щоб в Сполучених Штатах почалася громадянська війна. Вони стали... зайняли політику ізоляціонізму повного, почали займатися своїми внутрішніми проблемами. Штати починають один там від одного відділятися, будують паркани, долар перестає бути там основною валютою світу. Для Російської Федерації це найкращий варіант. Вони про це мріють. Плюс вікно спроможності. Вікно спроможності от на час виборів, на час дощі інаугурації, коли одна адміністрація ще не вступила в свої повноваження, інша вже там на такому стільчику сидить, що з валізами в руках і готова вже виходити. Для росіян це дійсно таке, ще раз, вікно спроможності, яким вони зараз намагаються дійсно користуватися. Ну, вікна спроможності для росіян, звісно, що якщо їх немає, вони знаходять. Я маю на увазі солдати КНДР, 7 тисяч КНДРівців Москва озброїла мінометами, автоматами Калашнікова, кулеметами, біноклі їм дали, тепловізори. Ну, і, в принципі, ми бачимо, що досить непогано екіпіровані північнокорейські військові. Що вам відомо про тих, кого вже відправили на лінію бойового зіткнення? Ну, інформації немає. Ще раз, в мережі тільки світлини з консервами собачими, які росіяни тестують, а їх за це цькують, кажуть, що ви собак їсте, це собача консерва корейська, що ви пробуєте? Вони, то смачненьке, непогане, ну, тобто це в цьому жартують. Єдиний момент, верифікований на тему забезпечення північно-корейських солдатів, це... Ну, там, де є відео підтвердження, це запис одного з російських військових, який жаліється просто на те, що в нього та його там однополчан вище командування відібрало там каремати, спальник і передало північним корейцям, щоб вони там були в комфорті. А росіяни розводять плечима, кажуть, нам що? Ми там вже 3 дні спимо на холодній землі, починаються там болячки. Там і застуди, і так далі, і так далі. І оце в них такий глас вопіючого в пустині був. І вони, як так, ну зробіть хоч щось. Це ось та невеличка інформація, яка плюс-мінус верифікована, підтверджена, бо все решта на умовах пліток, неперевірених чуток. Тому, ну, пан президент країни казав про те, що ось на початку листопада очікується вже поява безпосередніх цих солдатів на фронтах. Можливо, ну, Курщина це буде, плюс їх оснащують, не оснащують, а забезпечують. Я так називаю документи прикриття. Їм видають документи, що вони начебто буряти, удмурти. І багато хто дивувався, так а нащо це робити? І так все зрозуміло. Ось там є відео, ось там є твердження, що приїхали північно-корейські солдати. Це робиться для того, щоб заховати втрати серед північно-корейських солдатів на полі бою, щоб у України та там наших союзників не було доказів про те, що ось ця людина з дивним розрізом очей, він є саме північним корейцем, бо в нього документи там на якогось там Алди-Огли, він з Бурятії родом. І знаєте, інформація залишається в такій сірій зоні, щоб не було ще раз жодних там можливостей використовувати втрати Північної Кореї, якось вести підрахунки, ну, ще раз, плутати сліди. Говорячи про те, що Путін планував затяжну війну, наскільки реально, що ця затяжна війна може вестися руками північно-корейських солдатів з огляду на те, що поки що, ви кажете, на 25-й рік в Росії якихось конкретних планів немає? Це на початку року 24-го вони особливо що не планували. Був розрахунок такий, що в 24-му вибори пройдуть, і вони там вже далі в 25-му дожимають. Зараз, ну, вони ж бачать втрати, які йдуть. Люди, ну, втрачаються дуже серйозно. Маю на увазі і вбиті, і поранені, і полонені, і 500-ті. Ті, хто самі самовільно залишили частину, це зачевних називають. Так, да, самовільно залишені частини.
І треба якось наповнювати втрати. Гроші вже не допомагають. 30 тисяч американських доларів вже не є тим великим стимулом. Тобто треба збільшувати оплату. Окремі регіони намагаються наздоганяти цей рівень. Ну, там ж не по всіх регіонах 31 тисяча американських доларів. Це в Білгородщині. В інших там є десь 20 тисяч, 15 тисяч. Тобто кожен намагається якось наздоганяти ту планку, яка була поставлена. Можливо, в цьому році ми побачимо ще і 40 тисяч доларів, але навіть через це люди на війну сильно не набираються. Тому от шукають через Північну Корею. Намагався брати індійців, але пан Моді заблокував цю тему і заборонив росіянам вербувати індійців, але навіть ті, хто були вже в складі Збройних сил РФ, їх повернули назад до Індії. Шукають в Колумбії, на Кубі, там в країнах Африки, Сірія, але там більше поодинокі такі хлопчики, а масовість тільки від Північної Кореї. Говорячи про українську лінію оборони, що ви можете сказати про ситуацію на лінії бойового зіткнення? Зараз є інформація про те, що нібито на Запоріжжі складно також, не тільки на Сході. Ну, Запоріжжя так і також складний момент. Наші військові фіксують вже більше ніж півроку. Ну, треба так, до півроку часу, що йде підготовка, що постійно люди якісь переміщуються, техніка, то спочатку в напрямку Токмака, потім назад, потім знову до Токмака. І останні десь пару місяців фіксація про те, що готується якийсь наступальний потенціал там. Військові кажуть, ми не знаємо достеменно, що там, але підготовка йде активно, тому очікуємо найближчим часом щось ще й тут. Буквально там місяць тому була спроба наступу в районі Гуляйполе, приблизно Гуляйполе, напрямку адмінкордонів Донецької, Запорізьких областей. Але наші військові там їх зупинили, але ще раз очікують, що спроба буде там, можливо, серйозна, можливо, відволікання буде уваги, а можливо, дійсно, серйозна і з серйозними просуваннями вперед. Ну, от говорять про те, що Україні необхідна ще одна така операція, як Курська, а бажано кілька. Наскільки реально зараз реалізувати от тими ресурсами, які є, ще кілька таких операцій? Ну, давай так, коли кажуть про такі речі, ну, це ж не просто так, там, а давайте зробимо, ну, у нас ресурси обмежені, у нас ресурси, і сам пан президент каже, там, людей, скільки там, техніки в 4 рази, ні, людей в 4 рази більше у росіян, техніки в 10 разів більше, от я вам наведу такі цифри, от, просто для розуміння приблизно. Які були оприлюднені, ще раз, це не верифіковано, це більше люди порахували самостійно, втрати важкої техніки під час Курської операції, як з російської сторони, так і з української. Тобто, скажімо так, незалежні оглядачі. Давайте так, запам'ятовуємо цифри. За час проведення Курської операції росіяни втратили... Це знищена, пошкоджена, кинута техніка. Сюди все, і гелікоптери, і літаки, і будь-що, що їздить, стріляє, літає. Все сюди включається. Росіяни втратили 249 одиниць техніки. Запам'ятали? 249. Україна за цей час втратила орієнтовно 287 одиниць важкої техніки. Тобто дуже-дуже так приблизно по 100 одиниць техніки кожного місяця. 100 одиниць, винь та палуй, да? І немає. Питання, а чи є у нас ресурси забезпечувати якусь там іншу наступальну операцію, там, наприклад, там 300 одиниць всього, і пікапи, і БМП, і там і танки, чи є вони у нас на складах, чи забезпечили нас там американці, німці. Ми ж бачимо, як постійно провалюється у нас фронт на сході. Вугледар ми втратили в жовтні, Селідова в жовтні, втратили Курахівку в жовтні. Тобто, ну, там просідання є, тут уже стоїть питання за Покровськ та вихід на кордон з Дніпропетровської області. Знову риторичне питання. А чи є у нас ресурси, щоб стримати просування росіян, а не топтатися на території Курської області без якоїсь там великої стратегічної військової мети? Говорять про те, що мобілізація зараз провалена і фактично Україні потрібно зараз посилювати мобілізацію. Останні новини. Очільниця волонтерського проєкту Марія Берлінська сказала в інтерв'ю ТСН, що потрібна мобілізація жінок. Як ви ставитеся, що вам відомо, вірніше, про мобілізацію? Тому що ми розуміємо, що у вересні трішки спали темпи мобілізації. І, власне, про мобілізацію жінок, що можете сказати? Ну,
я не розділяю це питання. Жінки, потім що, школярі, давайте. Ми повинні ще раз вести війну, виходячи з тих ресурсів, які у нас є. Якщо ми бачимо, що ресурсів недостатньо, то повинні ухвалюватися різні рішення. Я постійно наводжу приклад, там багатьом не подобається, але ще раз. Фінляндія в 39-му році, вони побачили, що 20% їхньої території Радянський Союз просто відкусив. Да, вони завдали шалених втрат Радянському Союзу, але вони відкрили просто мапу, подивилися, де Фінляндія на цій мапі, де Радянський Союз, прикинули там по цифрах, а скільки у нас є, скільки у них є, і чи зможе Фінляндія відвивати свої території, навіть за рахунок там немовлят. Вони чітко зрозуміли, що так, це неприємно, на жаль, але ми не можемо перемогти росіян, Радянський Союз. Якщо росіян там вчетверо більше по людях, в 10 разів більше по техніці, треба ще раз здраво оцінювати свої ресурси. Ще раз, такий простий примітивний приклад. Як би я себе не любив, але я повинен тверезо дивитися на мої можливості перемогти Олександра Усіка в бою. Відверто. Я можу скільки завгодно кричати, та зараз я підкачаюся, зараз я тут куплю там найкращу уніформу, але шансів виставити в мене там не дуже багато. Тільки за умови, що в мене буде пістолет, а в нього не буде. От єдиний варіант, але ж пістолет нам наші європейські друзі не дають. Пістолет не дають, це абсолютно правда, але тут ви розумієте, що поки що говорити, що Росія готова до якихось перемовин, ми не можемо. І Інститут вивчення війни буквально вчора зробив таке дослідження, в якому сказав, що Путін налаштований знищити українську державність, що він не зупиниться і не те, що він зараз намагається якимось чином домовитися про якісь умови, такого немає. Він дійсно немає, бо він відчуває свою силу прямо зараз. Він відчуває, що Україна почне працювати на місці. Але є такий момент, коли українська влада вона вже почала дуже хитро працювати. Я так бачу, я це відмічаю з точки зору. Коли до цього плану перемоги української ініціативи долучаються пункти плану пропозиції від Індії, Китаю, Бразилії. Тобто це намагання показати цим країнам, на які спирається Російська Федерація, що ваша думка важлива, що не просто ми тут на своєму наполягаємо, а от ми прислухаємося до вас, тому давайте ми хочемо бачити більшу вашу активність в напрямку зупинки Російської Федерації. Якщо, наприклад, звернутися до Китаю, знайти підходи до китайської сторони, наприклад, припускаю, визнати, що їхній план, він дуже цікавий, і ми готові його розглядати, то Сі Цзіньпінь 100% має можливості натиснути на Путіна і змусити його зупинитися там, де він стоїть. Китай дуже полюбляє малювати лінії, як це було під час Корейської війни. І подивіться, Північна Корея, там навіть попри свою риторику, жодного разу не порушила ті лінії, які були намальовані. І Китай є там відповідним таким гарантом, що все буде зберігатися так, як воно було тоді. Так, звісно, Південь не повернув свої території, Північ теж не змогла наступати, але мир в регіоні було досягнуто. Пане Іване, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за вашу аналітику. Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України, був гостем цієї інформаційної години. І далі поговоримо про важливе. Зокрема, президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні напередодні закликав світ діяти негайно, бо ж Росія разом із КНДР нині є великою загрозою для всього світу. Аби ця загроза не набула більших масштабів, партнери мусять не просто спостерігати, а зрештою таки діяти. Ми могли б ударити превентивно, якби в нас була ця можливість бити достатньо далекобійно. І це залежить від партнерів. Але замість такої необхідної далекобійності Америка спостерігає, Британія спостерігає, Німеччина спостерігає. Всі просто чекають, поки ще й північнокорейські військові почнуть завдавати ударів по українцям. Треба діяти. Треба, щоб слова про неприпустимість ескалації та розширення війни співпадали з діями.
Ентоні Блінкен повідомив про те, що 10 тисяч північнокорейських військових вже знаходяться на території Росії. Ці війська візьмуть участь в бойових діях, і якщо так, то вони можуть стати серйозною загрозою та військовою ціллю, реальною військовою ціллю. Їх нині готують і навчають піхотним навичкам, риттю окопів, і розуміємо, що також їх вже досить добре екіпірували саме росіяни. Давайте Блінкена послухаємо. За останніми даними, до 8 тисяч з них було перекинуто до Курської області. Ми ще не бачили, щоб ці війська брали участь у бойових діях проти українських військ, але ми очікуємо, що це відбудеться найближчими днями. Ну і президент України напередодні наголосив також на тому, що для Кім Чен Іна ось це ось співробітництво, бачимо, що він давав інтерв'ю журналістці з Південної Кореї і відзначив, що для Кім Чен Іна це співробітництво є надзвичайно важливим, бо окрім обіцяних Кремлем грошей та ядерних технологій, солдати КНДР отримують також і бойовий досвід реальної війни, той, який нині фактично мають дуже мало країн світу, і це змінить серйозно армію Північної Кореї, звісно, що створить загрозу в Азійському регіоні, те, про що ми вже неодноразово говорили і в цьому ефірі, зокрема. Північно-корейський військовий отримає на цій війні практику, розуміючи, що таке сухопутна війна, він буде розбиратися, що таке бойове застосування артилерії, буде застосування відповідно дронів, FPV, ракети тощо. Тобто вони, я вважаю, для північно-корейського лідера, я думаю, що він так само, як і Путін, не рахується з життям людей, але для нього ця практика дуже важлива для його армії. Ну і тут, звісно, що надзвичайно важливо, аби підключилися наші партнери, тому що Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», переконаний, що росіяни залишатимуть війська КНДР не лише на Курщині, на інших напрямках, які вони захочуть посилити. Про роботинський виступ говорив Олександр Коваленко. Але, до прикладу, наші партнери мають включитися, і Володимир Зеленський про це говорив неодноразово, і, зокрема, партнери по Північно-Атлантичному альянсу. Проте, напередодні Радослав Сікорський, він досить такі радикальні заяви висловив і відреагував на слова нашого президента з огляду на те, що Володимир Зеленський відзначив, що обіцяні міги, ті міги, МіГ-29, які ми мали отримати від Польщі, що Україна їх так і не отримала. І, власне, Сікорський наголосив на тому, що Польща допомогла Україні більше за будь-яку іншу країну. І те, що сказав наш, власне, наш сьогоднішній гість, він сказав, що це просто така образа Польщі і більше відповідь як на образу. Тобто поляки образилися, що ми нібито недостатньо їм вдячні за ту допомогу, яку вони вже надали. Хоча, направду, це не так. Давайте Сікорського послухаємо. Серед країн, які допомагають Україні, якщо брати до уваги військову, фінансову, економічну, гуманітарну допомогу та допомогу українським біженцям у пропорції до ВВП, Польща зробила для України більше, ніж будь-яка інша країна. Ми намагаємося допомогти, але також є прифронтовою країною. Нам також Росія загрожує, і не все можливо зробити. Польща, направду, нам дуже серйозно допомагала. Ми пам'ятаємо, як наші люди їхали до Польщі на початку повномасштабного вторгнення, наскільки поляки дійсно серйозно нас підтримували, як поляки віддавали нам там волонтерську допомогу, яким чином вони підтримували нас на початку повномасштабного вторгнення. Проте потім, знаєте, зайшла ось така інформація, нібито Україна недостатньо вдячна. І якщо, до прикладу, ця інформація пройшла там в Великобританії, вона пройшла так повз вуха, скажімо, тобто у Великій Британії цю першу думку закинув міністр оборони, він тоді сказав, що нібито Україна недостатньо вдячна Великобританії, і дуже швидко відреагував тоді прем'єр-міністр, сказавши, що власне член
його кабінету, що він не правий. І після цього ця думка якимось чином з'явилася в польських людей. Мені здається, що тоді про це сказав Матеуш Моравецький, але не просто так. Десь ця думка все ж таки пішла від російських інформаційних вкидів. І, можливо, вона, знаєте, надавила нашим польським друзям на болюче. На болюче, можливо, не те, що там трапилося під час цієї війни. На, просто була якась база, на яку, власне, надавили і... де, власне, ось проросло ось це ось зерно російського інформаційного вкиду. Саме тому я закликаю вас, шановні глядачі, будь ласка, будьте обережними з російською пропагандою, тому що вона працює надзвичайно підступно, російські інформаційні вкиди. І Росія дуже багато сил і засобів витрачає на те, аби... психологічно впливати на українців в першу чергу. Ну і, звісно, що на іноземців з різних країн світу, особливо тих країн, які нас потужно підтримують. Ми ще поговоримо обов'язково про заяви польського уряду. Пам'ятаємо, що польський уряд і польські високопосадовці говорять лише те, що, власне, від них вимагають поляки. Тобто, що... Що говорить народ, те говорить і влада. Але звідки у народу з'являється така думка, що українці недостатньо вдячні? Тому що ми, направду, полякам були, є і будемо безмежно вдячні за ту підтримку, яку вже нам надали. Просто президент України Володимир Зеленський неодноразово звертався і до країн-членів НАТО загалом, і до Сполучених Штатів звернення було... потужне в президента, що допомагайте і те, що пообіцяли, будь ласка, надсилайте вчасно. І ті пакети допомоги з зброєю, з оснащенням, з екіпіруванням для українських військових, будь ласка, надсилайте все це вчасно в ті терміни, в які було домовлено. І це звернення не лише до поляків, але ось, власне, саме поляки так на нього відреагували. Ми ще обов'язково про це поговоримо в наступній інформаційній годині. Про те, що Польща запропонувала Україні в кредит брати зброю, і наскільки це правильно переклали, наскільки це теж дуже важливо, наскільки правильно донесли слова Радослава Сікорського, як, власне, український президент на це відреагував. Обов'язково про все це в наступній інформаційній годині. Ви, будь ласка, дочекайтеся о 16:20. Побачимось.